90-й театральний сезон Чернігівський обласний драмтеатр імені Шевченка святкує широкою фестивальною програмою. У березні майже півмісяця на його сцені виступатимуть артисти з кращих театрів України, Білорусі і навіть Польщі. З 17 березня стартують слов'янські театральні зустрічі. Це буде 13 театральних днів і це буде та мистецька подія, яку, ну, я вважаю, чернігівчани не повинні пропустити, бо це буде головна театральна подія року. Генеральний директор драмтеатру радить чернігівцям не пропускати фестиваль слов'янських театрів. Репертуар буде різноманітний, розрахований на будь-якого глядача. Ціни на вистави обіцяють прийнятні. Мова йде про зіркові українські театри, театр Корифеїв Кіровоградський, говорить про національну оперету, говорить про Київський молодий театр, Херсонський обласний академічний. До наших гостей будуть Полтавський театр імені Миколи Гоголя. Тобто ми очікуємо таких наших українських колег, гостей. Серед іноземних гостей до нас приїдуть кілька постійних театрів-учасників з Білорусі. Наприклад, Гомельський обіцяє виставу білоруською мовою. Цього разу будуть і артисти з Варшави. Поляки готують для чернігівського глядача психологічну виставу. Вона буде польською мовою, але чернігівський глядач її зрозуміє, бо ми пропрацьовуємо питання, щоб був переклад. Слов'янські театральні зустрічі проходитимуть вже в 24-те. Фестивалю не було лише торік через військовий конфлікт на сході країни. З постійних учасників вибув і один з головних його засновників – Росія. Вистав звідти на сцені нашого театру не буде. Крапку у цьогорічному фестивалі «Слов'янські театральні зустрічі» поставлять актори нашого драмтеатру. Вони готують спеціальну програму до ювілейного театрального сезону.